Наступне питання. Який висновок про польський злотий можна зробити за курсом Бігмака? Спочатку обчислимо курс Бігмака для польського злотого. Для цього розділимо вартість Бігмака в національній валюті у злотих 13,20 на ціну в доларах США 6. І у нас вийде 2,2. 2,2 – це курс Бігмака для польського злотого. Як видно з таблиці, офіційний курс польського злотого по відношенню до долара США 4, і робимо висновок, що польська валюта недооцінена. Щоб визначити, наскільки вона недооцінена, обчислимо відхилення офіційного курсу від індексу Бігмака. 4 мінус 2,2 – це буде 1,8. Який відсоток від офіційного курсу національної валюти це становить? Офіційний курс 4, 1,8 від 4 – це буде 45%. Отже, правильна відповідь В – недооцінений на 45%.